Друзі, вітаю вас! З вами Олександр Луценко та рубрика «Товарка Практикум». В цій рубриці ми з самого нуля запускаємо товарний бізнес, а конкретно сьогодні поговоримо, як підключити Facebook Pixel до ленінгу або інтернет-магазину. Повністю детальна інструкція від А до Я. Розберемо, що таке Facebook Pixel, створимо його, налаштуємо подію конверсії на кнопку або на сторінку «Дякую». Також покажу приклад підключення до ленінгу, приклад підключення до інтернет-магазину. Перевіримо, як це все працює, ну і, звичайно, розберемо типові помилки. Тобто це повністю детальна інструкція по роботі з Facebook Pixel, тому якщо ви хочете розібратися в цьому, тоді починаємо. Давайте ж почнемо з того, що таке взагалі MetaPixel або Facebook Pixel. Спеціальний код, який встановлюється на сайт або ленінг для відстеження дій користувача після переходу з реклами. Якщо вам цікаво, як виглядає цей код, то він виглядає ось так, як ви бачите на зображення на екрані. Це базовий код, який ви маєте вставити на всі сторінки. Також, якщо нам потрібно, щоб Facebook розумів, чи це замовлення, чи це якийсь там лід, ми також маємо додати цього стандартного коду ще подію конверсії, яку ми далі розберемо. Навіщо ж потрібен цей код? По-перше, ми можемо відстежувати конверсії, там заявки, реєстрації на сайти, натискання на кнопку. По-друге, без цього коду немає сенсу взагалі запускати рекламу в Facebook, тому що не буде оптимізації рекламних кампаній. Тобто Facebook не буде знаходити тих людей, які будуть більше купляти ваш товар, тому що за допомогою цих алгоритмів Facebook дивиться, що це за люди, на які сторінки вони підписані, чим цікавляться. І Facebook показує більш схожим людям, які вже купили у вас товар. Наприклад, якщо у вас товар спортивні костюми, і у вас вже є, наприклад, 10 замовлень на цей товар. Facebook бачить, що це за замовлення, хто ці люди, на які сторінки вони підписані, і показує далі цим же людям. І так, реклама оптимізується і ціна ліда стає нижчою. Далі, запуск ретаргетингу, тобто за допомогою пікселю ми збираємо аудиторію. Наприклад, хто відвідав там наш ленінг, але не купив, ми можемо вказувати рекламу, тобто доганяти людей, щоб вони купили, розуміти, хто додав товар до кошику, якщо ми продаємо через інтернет-магазин, або хто там не завершив покупку. Ну і, звичайно, створення lookalike аудиторії. Це все ми можемо зробити за допомогою пікселю. Ну, давайте ж перейдемо до створення пікселю. У нас такий ось аккаунт в Фейсбуці. Ви бачите, ці всі аккаунти я тримаю на сфері. Це такий антитек-браузер, який допомагає бути анонімним в мережі та й запускати безліч рекламних аккаунтів, безліч реклами. Ви можете мати, наприклад, там 100 аккаунтів, і це все на одному комп'ютері. З допомогою цієї програми, з допомогою цього антитек-браузеру, звичайно, для цього ще потрібні вам проксі, тому що добре, коли у вас є антитек-браузер, але якщо у вас немає проксі, то це погано. По проксі я рекомендую Kproxy, одні із найкращих на ринку в Україні, це точно. Ціна ви бачите на екранах. Також по промокоду, який ви бачите, LPCRM15, ви можете зробити ще знижку 15%, тобто $23.80 буде коштувати за місяць. Ну, це досить смачна ціна, тому використовуйте, лінк також буде в описі. А ми йдемо далі. Ми заходимо в наш аккаунт і нам потрібно вибрати перед тим, як створити піксель, ціль. В залежності від цілі компанії доступні різні події конверсії. Для першого прикладу ми виберемо ціль ліди. В товарному бізнесі зазвичай вибирають або ліди, або продажі. Для першого прикладу я вам покажу ліди. Що це означає? Давайте ми просто назвемо компанію, там, наприклад, ми будемо продавати спортивний костюм, ну і ми йдемо далі. У нас вже є, бачу, Facebook-сторінка, ми маємо тут вибрати сайт. І коли у вас не створений піксель, а це повністю новий аккаунт, ви маєте створити піксель. Перше, ви маєте його якось назвати. Ну, я назву його Пік-1. Пік-1 насамперед немає значення, як ви його назвете, це назва тільки для вас. Далі, ви бачите, в нього вже є ID, і далі йдуть події конверсії. Бачите, Events – це події конверсії. Ви бачите, не можна вибрати події конверсії покупка. Чому? Тому що ми вибрали саме ціль лід. Якщо ми зараз вийдемо з цього, створимо нову компанію на продажі, і ось тут ми бачимо, що у нас вже є покупка. Тобто, в залежності від цілі компанії, нам доступні різні події конверсії. Що таке взагалі подія конверсії? Подія конверсії – це цільова дія користувача на сайті, яка має якусь бізнес-цінність. Вона показує, що відвідувач виконав потрібну вам дію після переходу з реклами. Які взагалі бувають ці події конверсії? Так, ну, наприклад, це лід, бачите, перегляд контенту, пошук, підписка. Ми вибираємо лід. Найпопулярніші – це purchase, покупка, add to cart, ви бачите на екрані. View to Content, Complete Registration, реєстрація. Тобто, факту, для того, щоб продавати через ленінг, нам вистачить лід. Для того, щоб продавати через інтернет-магазин, ми вибираємо Purchase, як правило. Ми вибрали лід. Далі, у нас є два варіанти налаштування події конверсії. Що це означає? Взагалі, за допомогою цієї події конверсії Facebook буде розуміти, що потрібна нам подія,
відбулась. Тобто клієнт зробив замовлення. І по цих замовленнях далі буде вже оптимізація. Тобто він буде далі шукати тих людей, які купляють, наприклад, спортивні костюми. Можна налаштувати на сторінку дякую товарного бізнесу. Як правило, це робиться або на кнопку. На кнопку можна налаштувати, і ми це покажемо. Якщо у вас немає сторінки дякую, і ви потім, наприклад, відправляєте людей на підписку в Telegram. Для прикладу, так. Ось так виглядає, наприклад, сторінка дякую. Ви бачите, ось такий сайт, ви бачите теплий прогулянковий костюм. Якщо ми зробимо, наприклад, замовлення, то у нас буде сторінка дякую. Також можна налаштувати на кнопку. Ось ви бачите, наприклад, ви бачите ось такий лендінг. Це безкоштовний курс по дропшипінгу. Коли ми нажимаємо на кнопку, то йде вже Telegram-сторінка, але по факту ми не можемо поставити піксель на Telegram, це не може бути сторінка дякую, тому ми маємо налаштувати на кнопку. Як же налаштувати піксель на лендінг? Якщо ми використовуємо лендінг, наприклад, ми беремо конструктор сайтів LPmobi, ми маємо знайти наш лендінг, натиснути редагувати, зайти в аналітику, і там, де ідентифікатор відстеження Facebook, ми маємо вставити наш піксель. Ми маємо перейти ось сюди і вставити тільки ID. Все. Далі відправити. Далі ми маємо перейти на наш лендінг, також перевіряти, чи Facebook правильно стоїть. У нас є таке розширення Meta Pixel Helper, ви маєте його скачати на Chrome, наприклад. І якщо у нас стоїть піксель, бачите, ось цей піксель 869 останні цифри, і тут 869 також останні цифри. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити тестове замовлення. І ви бачите two events, тобто дві події, і рахується вже лід. Тобто все працює правильно. Якщо у нас лендінг не на конструкторі, то ви маєте перейти, наприклад, в Events Manager. Ось сюди я покажу на іншому аккаунті. Ті в нас вже є тут, бачите, створений піксель. Додати події з нового сайту, установити код вручну. Ви маєте спочатку скопіювати ось цей код, ось він так буде виглядати, продовжити, готово. Тобто ви маєте поставити на сторінку, ось він в мене вже є скопійований, ви бачите, я його сюди вставив. Ви маєте вставити на сторінку головну, тобто ось цю сторінку, і на сторінку дякую. Також на сторінку дякую ви маєте ще додати подію конверсії, яку ми розбирали, наприклад, лід. Бачите, PBK, ось так вона вставляється, і вставляється вона ось до цього просто коду. Все. Звичайно, якщо ви не розбираєтесь в коді, то краще попросити це програміста або просто скористатися конструктором лендінгів. Це набагато простіше, і тут, звичайно, є підписки і за $5, і безкоштовний варіант, коли у вас є один лендінг. Тому для тесту це один із найкращих варіантів. Далі, ми розібрали, як вставити піксель на лендінг, ми ставимо конверсію лід і перевіряємо на лендінгу через розширення. Далі, інший варіант, коли у нас є, наприклад, ось такий ось лендінг, Drop 1 LPmobi Biz. Так, ми переходимо в редагувати, також це створено на конструкторі лендінгів, переходимо в аналітику і додаємо той самий наш піксель. Лід, подія конверсії лід, і все. Що тут треба робити далі? Ви розумієте, що тут сторінки дякую немає. Якщо ми перейдемо на цей лендінг, то по факту у нас тільки буде, ви бачите, page view. Якщо ми натиснемо на цю кнопку, то, бачите, створився автоматичне повідомлення subscribe button click, але він не буде показуватись в нашій компанії як лід. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти цей лінк, перейти в менеджер подій, натиснути додати події з пікселя, відкрити налаштування подій і вставити наш лінк. І зараз ми налаштуємо події на цьому лендінгу. Дивіться, відкривається таке віконце, і у нас тут має відкритися інструмент налаштування подій. Ми маємо натиснути відстежувати нову кнопку. І в нас мають показатися якісь дії. Ви бачите, в нас показується ось цю кнопку можна відстежувати, або натиск на умови та угоди. Звичайно, нам потрібно відстежувати ось цю кнопку. Ми натискаємо на неї. Далі зліва ми бачимо віконце, де показано якісь події. Ці події мають збігатися з тим, що ми встановимо в кабінеті. Ми вибираємо лід, вартість, цінність конверсії ми можемо не вказувати і підтвердити. Далі ви бачите отримати бонус, тобто буде спрацьовувати лід, коли користувач натиснув на кнопку там, де є текст отримати бонус. Якщо ви зайдете в LPmobi і потім перейменуєте цю кнопку якось по-іншому, і тут також так зміниться, то конверсія не буде рахуватись. Тому один раз її зробіть цю кнопку, не перейменовуйте і все буде окей. Далі. Все, ми налаштували. Тепер, якщо ми перейдемо на наш лендінг, натиснемо на цю кнопку, то має спрацювати ось тут, ось, ви бачите, подія. Але вона не спрацювала, тому що це не відразу спрацьовує в Фейсбуці. Що нам потрібно зробити? У нас є така вкладка тестування подій. І ось тут ми маємо перейти на наш лендінг. Тестування подій. Отримати доступ. І ви бачите, лід, облік завершений. З цього сайту спрацювала конверсія лід. Все. Також все правильно налаштовано. Тобто ось так ось налаштовується реклама на кнопку. Також ви тут ставите лід в рекламній кампанії. І коли клієнти будуть натискати на кнопку один раз, то вона буде спрацьовувати. Звичайно, там треба зробити так, щоб лід не рахувався декілька разів. Далі розберемо, як включити піксель для інтернет-магазину. Тут ми тільки вибираємо подію конверсії Purchase.
Що нам потрібно зробити? Ось такий у нас є інтернет-магазин, бачите, карточка товару, да, потім перехід там в корзину, оформлення замовлення, і там оплата якась, там самовивіз і сторінка дякую. Що нам потрібно зробити? Ми переходимо в конструктор LP Shop, адмінпанель. Якщо ви не зареєстровані, то зареєструйтесь. Тут є фрі тариф на 25 товарів без якихось обмежень по замовленням. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно перейти в інтеграції, знайти інтеграцію в Facebook Pixel, натиснути налаштування і вставити наш ідентифікатор. Ось це зберегти. Ну і включити, звичайно. Далі, коли ми перейдемо на наш магазин, ви бачите, що Facebook стоїть. Якщо ми перейдемо на, наприклад, на замовлення, оформити замовлення, ви бачите, спрацювала інша подія, це чекаут. Якщо ми зробимо якесь там замовлення, то ми побачимо, що спрацював також Purchase. Тобто автоматично тут вже поставились свої цілі. Тобто нам по факту в інтернет-магазині потрібно поставити тільки цю кнопку, тільки ставити правильний піксель. Налаштування автоматично вже створиться. Тобто у нас має бути ціль продажі, так, і ось тут вже має стояти покупка. Тоді будуть у нас рахуватися події. Покупка це purchase, події з інтернет-магазину. Далі ми вже маємо налаштовувати рекламу на інтернет-магазин, там на карточку товару якусь, або як ви там хочете це продавати. Так, наприклад, на Sales Link, додати UTM-мітки, ну і продавати. Давайте ж протестуємо інтернет-магазин за допомогою Facebook. Так, додати до кошика, зробити ось це замовлення. І ви бачите, що у нас додалось. Початок оформлення, ви бачите, і покупка. Тобто у нас ось такі ось дії. Далі по цих подіях конверсії ви можете і налаштовувати інші рекламні кампанії, тобто зробити таку аудиторію, хто почав оформлювати замовлення, ви бачите, дали до кошика свій товар, але не замовили, і далі показувати цим клієнтам рекламу. Також, звичайно, прибрати клієнтів, які вже купили. Тобто таке можна робити. Нагадаю, все ми маємо перевірити перед тим, як запустити через Meta Pixel Helper, а також ви можете перевірити через тестування подій. Ну і в кінці ж давайте розберемо типові помилки, які бувають, коли ви налаштовуєте піксель Facebook. По-перше, піксель не опублікований разом з сайтом, тобто ви його просто не додали. Якщо ви запускаєте рекламу без пікселя, то реклама не буде оптимізуватися, і по факту ліди або покупки не будуть дешевшими, і по факту ви будете лити всліпу, і лід буде дуже дорогий. Ну просто немає сенсу продавати без пікселя в Фейсбуці. Це факт. Далі, неправильний ID. Важливо, щоб ось цей код, ось цей SD збігався з тим, який ви ставите або в інтернет-магазині, або в конструкторі сайтів, лендінгів, або вже в коді вашого сайту, який там, наприклад, самописний. Події не налаштовані. Буває таке, що просто ось тут ви вибираєте, наприклад, якась там іншу подію, тобто додавання в кошик, або там завершення реєстрації. Має бути, щоб подія конверсії збігалась з тією подією, яка у вас є на сайті. Тобто, якщо тут подія конверсії purchase – це покупка, то і тут має бути також покупка. Дуже важливо. Всі події конверсії є на сторінці спеціальній, в Фейсбуці, ви бачите, ось там purchase, ось на purchase, так? Якщо ви там зробите, наприклад, переклад на якусь там іншу мову, щоб зрозуміти, так, тому що це, наприклад, на англійській. Тут української немає, тому дивіться, це покупка, бачите, це purchase. Тому потрібно розуміти, так, якщо ви хочете якусь там спеціальну для себе, там, якусь там іншу подію конверсії, то там дивіться, що вона збігала. Слід – це лід. Так, purchase – це покупка, розумієте. Далі, відсутня сторінка подяки. Так, якщо немає сторінки подяки, то ми маємо налаштовувати або на кнопку, або ця сторінка подяки має бути. Ну і, звичайно, використовується декілька пікселів без потреби. Якщо у вас декілька пікселів, це можна робити, можна там і 3, але, звичайно, якщо їх не потрібно ставити, не ставте, тому що, звичайно, це швидкість сайту і немає сенсу їх ставити, ну, по факту. Вони нічого не дають вам, не збільшують конверсію, це точно. Тому не ставимо лишні коди, якщо вони вам не потрібні. Ну, на цьому все. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Товарка Практикум». Ми, по факту, від А до Я розібрали, що таке Meta Pixel або Facebook Pixel. Розібрали, як його додати до лендінгу, до свого сайту, як налаштувати на кнопку, як додати його до інтернет-магазину. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть, чому не сподобалось або чому сподобалось. Також в описі будуть лінки на всі сервіси, які ми використовували. Також, якщо вас цікавить товарний бізнес, в мене є безкоштовні курси, тому реєструйтесь і отримуйте безкоштовні поради для старту свого товарного бізнесу. Бувайте!